Добрий вечір. Підсумок подій дня у фактах. У нас це найважливіше. На сході країни атаки бойовиків не вщухають. За добу близько 20 обстрілів. Українські військові атаки відбивають. Поранення у боях отримав один наш солдат. Б'є ворог на осліп, аби перевірити психологічний стан наших хлопців. Найбільше стріляли терористи по Пісках та Авдіївці. Саме в Авдіївці сьогодні працював наш кореспондент Володимир Михайлов. Звідти його спеціальний репортаж. Так, українські активісти 3 роки поспіль з прифронтових міст в окупований Донецьк на повітряних кульках відправляють український прапор. А це в самому Донецьку бойовики проводять військові навчання. І, судячи з відео, головна ціль для них – повітряні кульки. Під прикриттям одного бойовика інші з відстані аж 2 метрів безжалісно розстрілює повітряного ворога. Виявляється, це тепер такі нормативи у терористичного спецпідрозділу «Витязь», які називають себе десантниками. Заведеви! Заведеви! Свої нормативи щодня здають ці захисники Авдіївки. Біг з перешкодами під супровід ворожого автоматника. На цих позиціях кожен рух на рахунку, тож пересуватися з порожніми руками не прийнято. Отут одразу з виходу, одразу в окошко. Тут дежурить снайпер. Взагалі обов'язково пробив. Окоп, по якому пересуваємось, весь в осколках та вирвах. О, ти що? Як близько? Ну, вистріл. Тоже автомат? Ні, це вже не автомат. Одиночний простріл – це либо автомат на одиночці, либо снайперська винтовка. На цю стежку полюють з руїн навпроти, до ворога лічені метри. Пристрілюють ціль. И пускают мимо зданий, мимо всего, и примерно координаты знают и поливают сюда. Знают нашу тропу эту уже, вон там они уже. Вот. Мы видим их не буржуйки, видим их не, как они топят, как они вылазят, трубы поправляют. Накрывают влучно минами 82-го калибру. Пострелы одиночные, хотят переважно в день. Мета заскочить армейцев зненацька. Одна з мін прилетіла серед білого дня. Хлопці тільки розпалили вогонь, щоб підігріти воду, коли ось ці ящики прилетів снаряд. Армійці кажуть, бойовики підходять на 100-200 метрів, прикручують міни до ручних протитанкових гранатометів та відкривають вогонь. 2 дні назад варили їду, от прилетіло. Бачите, свіжий ящик. Все, заходимо. Приходимо. Від другої міни вояків врятував дах. Міна. Вчора спрацювало, поки парні дрова пилили сильно. Осколки такі полетіли. Тож, аби терористи не підповзали, з цієї війниці цілодобово ведуть спостереження і тримають зброю на поготові. Все заряджається, ставиться вогонь. Будемо що шнурка. Володимир Михайлов, Артур Торочник, Клавдій Назаров. Факти. ICTV. Витік радіації у Росії або Казахстані зафіксували французькі вчені з Інституту ядерної та радіаційної безпеки. На карті це місце позначено червоним. Радіоактивний рутеній виявили в атмосфері ще наприкінці вересня. Вчені наголошують, якби схожа аварія сталася у Франції, там би евакуювали людей з радіусу кількох кілометрів. Така аварія могла виникнути через падіння працюючого на рутені супутника. Однак розслідування МАГАТЕ не підтверджує цю версію. У природі ця речовина сама по собі не виникає. Лише як наслідок реакції в атомному реакторі. Російська влада запевняє, що не знає про аварію на своїй території. Казахстан також інформацію спростовує. У Франції автомобіль врізався в групу студентів. Аварія сталася перед бізнес-школою неподалік міста Тулуза. Постраждали 3 китайських студентів, 2 з них отримали важкі травми. Водія затримали на місці. Це чоловік азіатського походження, 28 років. Він може страждати психічними розладами. За даними французьких ЗМІ, водій заявив, що навмисно наїхав на людей. Телефонна атака на українські аеропорти. 10 литовиш змушені були призупинити свою роботу через повідомлення про замінування. Воно надійшло в усі аеропорти майже одночасно – близько 12-ї години. Литовища Дніпра, Запоріжжя, Вінниці, Херсона, Рівного, Чернівців, Івано-Франківська та Ужгорода вимушено припинили роботу. Люди були евакуйовані, поліція почала перевірку на наявність вибухівки. В Одесі після повідомлення про начинену вибухівку автівку біля аеропорту довелося евакуювати 500 пасажирів. 2 години термінали оглядали вибухотехніки та кінологи. Водночас замінування не вплинуло на роботу Харківського аеропорту. Там літаки прилітали, відлітали вчасно. Нині поліція вже перевірила всі аеропорти, вибухівки не знайдено. Зловмисників, які повідомили про замінування, шукають. Телефонним мінерам загрожує до 6 років в'язниці.
Всех людей эвакуировали. Всех людей? Всех до единого. У нас вот 8 часов вечера должен быть вылет, и пока ничего не поступало, никакой информации, что вылет отменили. Был зачищен зал вылета нового терминала. Задержки рейсов были, но незначительные. Постраждала в аварії у Харкові. Вагітна 30-річна Жанна Власенко отямилась. Жінка пробула у медикаментозному сні 22 дні. Нині ні їй, ні дитині нічого не загрожує. На даний момент у медзакладах перебувають троє постраждалих в аварії, що сталося 18 жовтня у Харкові, коли «Лексус» протаранив натовп. Загинули шестеро людей. Вагітну жінку в той же день ввели в штучну кому, оскільки була велика загроза для життя її та дитини. Постраждала частково, втратила пам'ять, але розмовляє, відповідає на питання, намагається самостійно сидіти. Жінку перевели з реанімації до гінекологічного відділення, і лікарі очікують, що наступного тижня вона спробує самостійно ходити. Вона повністю в сознанні, адекватна, орієнтована в місці, часі, собственної лічності. Плод розвивається, там порядка 27 тижнів зараз вже. Саме про аварії та посилення покарання для тих, хто нехтує правилами дорожнього руху, говорили сьогодні на засіданні Кабінету міністрів. Урядовці пропонують змінити деякі пункти сучасних правил. От, наприклад, зменшити швидкість руху в населених пунктах, збільшити штраф за перевищення швидкості, ув'язнювати та позбавляти прав за керування у нетверезому стані. І це ще не все. Ольга Чайко розповість про всі новації. Невиховані водії так розлютили урядовців, що ці представили цілу систему покарань для тих, хто любить ганяти та пити за кермом. Запропоновані штрафи урядовців називають драконівськими, але необхідними. Нині поліція ніби зі зв'язаними руками, адже відеофіксації нема, а без неї покарати порушників майже неможливо. То можемо зупинити, але не притягуємо до відповідальності за перевищення швидкості наразі. Це є проблема. Тому що це дійсно збільшує там аварійність на дорогу, смертність на дорогу. Правоохоронці пропонують обмежити швидкість у населених пунктах до 50 км за годину, проти нинішніх дозволених 60, які в реальності бувають і понад 100. А карати порушників хочуть гривнею. Штрафи збільшать щонайменше у п'ятеро. Наприклад, за перевищення на понад 50 км за годину від дозволеного – 3400. Нині 510 гривень. Стільки ж плюс позбавлення водійських прав на півроку за втечу з місця аварії. Нині це лише 255 гривень, які нікого не зупиняють. Також хочуть до 40 разів, а то й вище, посилити покарання тим, у кого відібрали права, а вони все одно їздять. Новації передусім мають зупинити досі безкарних мажорів, каже прем'єр. Він тисне на газ, не знає, що таке гальма. І ганяють як по Києву, так і по іншим містам. Люди категорично проти, і я категорично проти, мажорів і ліхачів на дорогах. Міністр внутрішніх справ скажеться, що насправді п'яних мажорів якісно відмазують. За минулий рік тих, кого так і не покарали, кілька сотень. Як в радянському кіно, хоча тоді не було ані подібних швидкостей, ані нинішньої зухвалості. Гафоню визивали на партхозактив, тоді він називався засідання місткома. І Гафоня, ти опять хуліганив, коли був п'яним? Він говорив, да, ми тобі в шостий раз вносимо порицання. Він говорить, хорошо. І ви удивитесь, що це порицання точно так же до сих пор працює у нас. Тих, хто п'яним збив людину, пропонують саджати, а права – відбирати. Якщо у потерпілого травми незначні, позбавляти волі на 3 роки, а без прав залишати на всі 5. Якщо збили на смерть – 12 років в'язниці і 10 без прав. Також хочуть запровадити відеофіксацію. Але як це робитимуть і скільки це коштуватиме, ніхто не каже. Водночас юристи запевняють, саме вона має бути першим номером новацій. Нужно, щоб було видно і, відповідно, и человека, и машину с номером, чтобы понимать, что человек, что именно этот человек совершил то или иное правонарушение. За хабарі прем'єр обіцяє карати, а також змінити підходи до видачі водійських посвідчень. Перше виписувати на 2 роки, потім, якщо водій сумлінний, переоформлювати їх на 30, вже без іспитів. Майбутні водії вже бояться. Мені здається, що це майже нереально. Я буду намагатися. Фахівці ж кажуть, ця норма на краще, аналогічна діє в Європі і США. Однак головне – змінювати уявлення українців про те, що права купуються, а їздити легко. Багато приходять і кажуть, що та, мені аби найменший курс, трошки практики, теорію я
там в книжці почитаю, в книжку він не буде навіть заглядати. І вважає, що на дорозі, якщо чуть-чуть вже вмієш їздити, там довчишся. Отака приблизно в 50% населення є така думка, особливо що старшого віку. Прем'єр обіцяє, що вислухають і водіїв, а ще проведуть роз'яснення і навіть дадуть час звикнути до нових правил. Сам законопроект до парламенту потрапить лише у грудні. Ольга Чайко, Тарас Корнеюк, «Факти ICTV». Те, що в багажнику на виїзді з Білорусі в Україну на пункті пропуску «Веселівка» прикордонники затримали автомобіль. У багажнику, окрім сумок та пакунків, вони знайшли 60-річну жінку. Як виявилося, хлопець і дівчина із Росії везли в багажнику матір – українку. У неї термін дії паспорта закінчився майже 2 роки тому, тож вирішили доправити пасажирку і оминути контроль. Лишитися без тепла напередодні зими – така ситуація в Україні нині не поодинока. В багатьох містах та районних центрах тисячі людей живуть у будинках, що не опалюються. І це при тому, що комунальні платежі люди оплачують. Єдиний вихід, аби привернути до своєї біди увагу чиновників – вийти на акцію протесту. На столичних Березняках кілька десятків киян перекрили дорогу. На акцію вийшли мешканці 2 10-поверхівок. 200 квартир вже рік без гарячої води. Без опалення жити неможливо, бо 14 градусів – це всі хворіють. Всі діти геть в наших будинках хворі. Я теж застудилася, я вже маю фарингіт. Без тепла люди залишилися, бо котельню, що належала житловому фонду, забудовник продав. Причому ще 10 років тому. Відтоді мешканці будинку через суди і Мін'юз намагаються її повернути у свою власність. Навіть більше, цього року власник котельні зажидав гроші за опалення наперед, бо сам заборгував Нафтогазу. Люди вже вкотре виходять на мітинг. Після першого втрутилася київська влада і змусила недобросовісного власника котельні частково сплатити борг за спожите паливо. Як нам кажуть, що сьогодні буде тепло, ну подивимося, буде тепло, значить буде добре. Ми другий раз цього робити не будемо. Якщо сьогодні тепло не з'явиться, може в суботу, в неділю не з'явиться, в понеділок ми блокуємо повністю. Надвечір тепло у будинках так і не з'явилося. Мітингували сьогодні й сотні студентів у Дніпрі. 3,5 тисячі осіб вчаться у холодних аудиторіях та живуть у людяних гуртожитках університету митної справи та фінансів. Гріються як можуть, але миритися з такою ситуацією не збираються. Студенты сейчас учатся в холодных аудиториях, в которых, в принципе, невозможно находиться. Живут в холодных общежитиях, в которых тоже невозможно жить. Ну, в таких условиях мы просто выживаем. Компания «Дніпрогаз» вимагає, аби університет своїм коштом переобладнав вузли обліку на 4 котельнях. Загальна сума за видачу технічного завдання, розробку проектної документації, договір з підрядником – 1 200 000 гривень. Газова компанія навідріз відмовляється подавати на котельні вишу оплачений газ, доки Міносвіти не гарантуватиме виконання робіт університетом. Мені кажуть, що ні, такого не може бути, тому що Міністерство освіти не напише. Для цього треба підключити от іменно свою енергію, направити туди, щоб заставити Міністерство освіти виділити гроші, як воно виділяло другим. У Харкові ж взагалі без води залишилося 600 будинків. Тут сталися 2 прориви на водогоні. Для ліквідації аварії ремонтники перекрили рух транспорту на кількох перехрестях. Їм довелося зривати асфальт, аби дістатися труб. Сьогодні ми плануємо закончить, а сейчас ограничение движения частично, снято движение Горлинка Транса в виде троллейбусов и регулировка производится патрульной службой полиции. Опалювальний сезон ще й досі не розпочався у Шепетівці. Жителі 40-тисячного райцентру на Хмельниччині теж вдаються до радикальних кроків і перекривають трасу. Хоча люди розраховувалися за тепло, однак товариство «Шепетівка Енергоінвест» заборгувало Нафтогазу 60 мільйонів гривень. Поки місцева влада намагається якось вирішити проблему, люди мерзнуть, а діти не ходять до школи. Христина Венгаля-Ускайте, Тетяна Доцяк, Олег Корнієнко, «Факти ICTV». І наостанок про ціни на продукти, а саме на овочі. Вони ростуть щомісяця. Огірки вдвічі, так само, як і помідори, трохи помірніше здорожчала морква. Христина Гавриш пройшлася ринком і побачила, скільки що коштує. На прилавку пані Мар'яни все як на виставці. Побачивши камеру, жінка ще й підправляє. Прихвалює овочі свіжі, красиві, але, зізнається, не дешеві. За останній місяць ще й додали добрячу в ціні. Огірочки в нас були 20-25 гривень, зараз, бачите, 45. Помідор теж був 30-25, зараз 50. Люди вирощують у теплицях, треба палити.
треба багато затрачати. Ще більше здорожчали баклажани та кабачки на 25 і 30 гривень. А ось ціни на буряк, моркву, цибулю та картоплю майже не змінились. Деякі фермери зізнаються, борщовий набір притримують на грудень, аби вигідніше продати. У пані Ліди для борщу вибір чималий. Різні сорта можна вибрати, є і білоруза, і циганочка. Гренада є, дуже вкусні сорта. Нормальний урожай, все буде добре. Україна залишиться з картошкою. Нині, зізнаються продавчині, готові і знижки давати, бо покупців обмаль. Ми брали тільки фрукти, тому вони залишилися в тій же ціні. Морковка майже в тій ціні залишилася. Капусту шукаємо. А ціни на капусту радують Гаманець. За останній місяць вона подешевшала на 2-3 гривні. Кілограм білокачанної пропонують за 5 гривень. Кожен рекламує свою. Ця капуста називається агресор. Для шатковки, для голубчиків. Отлічна капусточка. Якщо брати цілий мішок, продадуть і по 2,80. Капусточка повинна біла всередині бути, не зелена, а біла. Тоді вона на шатковку йде. У мене найкрасивіша на ринку капуста. Для тих, хто купує капусту на квашення, але шинкувати лінь, є віп-послуга на ринку. Пошинкуйте, будь ласка. Так. Ось буквально кілька секунд, 8 гривень, і капуста до соління готова. Тут же мені підказують і рецепт. Морквочку я пізніше додаю. Коли вона вже просолиться, тоді вона цвіт такий хороший остається. А потім, може, коли в баночки розкладаєте, морковочку гарненько. На такий тоненький, як для корейської. Водночас фахівці кажуть, нині овочі значно дорожчі, ніж були торік. Так, капуста дорожча на 17%, картопля на 15%, цибуля взагалі на 50%, бо урожай гірший. В цьому році наші виробники зібрали менше валового збору основних овочів борщового набору. Посадили менше продукції. По нашим даним, багато з них економили на якісних засобах захисту рослин і на якісних посадковому матеріалі. Тому ми отримали валовий збір менше. Значно дешевший порівняно з минулим роком, хіба що часник. Якщо торік він коштував 100 гривень за кілограм, то тепер можна знайти і за 30. Фермери кажуть, велика конкуренція. Звичайно, що подешевше. Ринок став порівняно з прошлого року на більш насиченіший. Фахівці кажуть, за 2-3 тижні овочі ще більше подорожчають. Особливо огірки та помідори. Сезон літніх теплиць у наших фермерів закінчиться, а ринок заполонить дорогий імпорт. Христина Гавриш, Христина Венгеляускайте, Валерій Герасименко. Факти. ICTV. Це всі новини на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Гарного вже вихідного вечора і до зустрічі завтра.